Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. У Центральній виборчій комісії оголосили реєстрацію кандидатів. Петро Порошенко нібито виводив кошти з України через підконтрольний йому банк. У Центральній виборчій комісії оголосили реєстрацію кандидатів, депутати та міських голів на місцевих виборах ще тиждень тому. Проте політичні сили не поспішають реєструватися. На сьогодні у Харківській області є лише подання від однієї політичної сили. Подання на реєстрацію надали від блока Юлії Світличної. Про те, що Світлична перша виявила бажання зареєструвати свою політичну силу на майбутні вибори, підтвердили в обласній виборчій комісії. Подання принесли тільки блок Світлична. Ми зареєстрували кандидати, вони вже отримають свої посвідчення, коли ми їх зробимо. Так. Згодом і сама Юлія Світлична оголосила про склад своєї команди на своїй сторінці Facebook. Так народна депутатка характеризує цих людей досвідченими та фаховими, новими, але чесними. Вони відповідальні, рішучі та готові до змін. Ті, хто обіцяє і виконує. За словами Світлична, в її команді є найкращі фахівці в усіх напрямках та в усіх сферах. Лікарі, науковці, підприємці, промисловці та аграрії, військові та волонтери, місцеві лідери та представники громадського руху. Вимоги одні – йти до людей, чути, підтримувати та вирішувати проблеми, захищати людей та забезпечувати розвиток. Ми будуємо команду з фахівців, які щиро люблять Харківщину та вміють працювати, для кого відстоювання незалежності та розвиток України – не гасла, а діє. З тих, хто тримає слово та кому довіряють люди. Народна депутатка України Юлія Світлична. Анна Почапська, вечірні новини. І вже зараз на зв'язку з нашою студією політичний експерт Микита Трачук. Пане Микито, я вас вітаю. Вітаю вас, колеги. З чим, на вашу думку, пов'язане те, що саме блок Світличної першим подав на реєстрацію? Чи може тут йтись про відсутність підкилимкових домовленостей? Тобто просто зібралися, проголосували та подалися на реєстрацію? Смотрите, ну, если мы оцениваем этот шаг с точки зрения, да, каких-то политтехнологий, то я бы отметил довольно внушительный, ну, символизм, да, то есть с точки зрения символического какой-то политического акта, это весьма успешное, мне кажется, было действие, то есть таким образом команда заявляет свое, так сказать, право на первенство, да, то есть еще, как бы, да, через два дня у нас только официальное выдвижение кандидатов будет, однако уже сейчас команда госпожи Светличной представила полностью свою команду, заявила о том, что они будут идти и так далее. И вот мне кажется, что с точки зрения вот такого технологизма, технологии, это довольно-таки сильный ход, то есть это заявка на лидерство, как бы, и в своем электоральном поле, и в целом по городу, то есть это может быть как пример даже другим кандидатам. А мне также, ну, довольно интересно мне показалось, что команда, которая собрана, собственно говоря, в списке Светличной, это такой вот в определенном смысле срез нашего общества, да, то есть там есть и культурные деятели, и научные деятели, интеллигенция, профессуры и так далее, и аграрии, и промышленники, и медики, то есть это, мне кажется, тоже довольно успешный список получился, довольно интересный, поскольку является таким себе вот электоральным срезом, да, то есть что все более-менее так или иначе слои общества представлены в этом списке. Вот. Поэтому я думаю, что это была, в принципе, и была эта задача технологов госпожи Светличной, чтобы она выдвинулась первой, чтобы она, вернее, чтобы она опубликовала первый список и во всеуслышание об этом заявила, потому что это, в принципе, играет роль такого, как первопроходца, в общем-то говоря, в этой политической гонке. Дякую, пане Микито. Ми будемо і подальшому слідкувати за тим, як відбувається процес реєстрації. Ну, а на даний момент хочу поговорити з вами про іншу тему. Скажіть, будь ласка, як ви загалом оцінюєте передвиборчу кампанію, передвиборчий процес у нашому регіоні? В принципі, мені кажется, що поки що избирательна кампанія йде достатньо рівно. Вот. В принципе, тем более, еще ж пока, как бы, официально еще запрещена пока что агитация прямая политическая. Еще пока что только через два дня будут выдвигаться в советы кандидаты. То есть я думаю, что самое интересное нас еще ждет впереди, а пока что, в принципе, все идет достаточно ровно, достаточно спокойно, и все кандидаты собирают силы, и все политсилы собирают какие-то, наращивают мускулы, да, собирают силы, чтобы уже, я думаю, в октябре будет более горячо и более интересно.
Дякую вам, пане Микито, за ваш коментар. А ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається на теренах Харківської області і Харкова. І нагадаю нашим телеглядачам, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Микита Трачук. Петро Порошенко нібито виводив кошти з України через підконтрольний йому банк. Триває аналіз матеріалів з бази FinCEN. Нагадаємо, FinCEN – це підрозділ Мінфіну США, який вивчає рух доларів США у всьому світі. У базі є чимало українських політиків і бізнесменів. Один із лідерів за кількістю операцій в масиві даних – Міжнародний інвестиційний банк, що пов'язують із Петром Порошенком. Він провів 81 угоду. З України Порошенко вивів майже 8 мільйонів доларів і завів майже 2 мільйони доларів. Міжнародний інвестиційний банк зареєстрований 11 березня 2008 року. Один із власників фінустанови – друг Порошенка Ігор Кононенко. Після поразки Порошенка на виборах президента в 2019 році Міжнародний інвестиційний банк згортає бізнес. За 9 місяців 2019-го активи банку зменшилися у 3 рази з 9 до 3 мільярдів гривень. Кошти клієнтів скоротилися на 77%. Саме ця фінустанова фігурує в матеріалах багатьох кримінальних проваджень. Українські силовики підозрюють, що Порошенко вивів з рахунків банку 15 мільйонів доларів і майже 2,5 мільйони гривень. Затори. Раніше це слово асоціювалося із столицею України – Києвом. Але сьогодні харків'яни почали відчувати на собі цю проблему. Чому так сталося та який є вихід з цієї ситуації, дивіться далі. Останнім часом Харків полинув у заторах. Основні магістралі, які поєднують середмістя та околиці, повністю чи частково закриті на ремонт. Один з таких прикладів – дільниця дороги на Московському проспекті. Ремонт тут почали ще у травні. Я відносительно недалеко живу, періодично проїжджаю, наблюдаю за ходом цієї героїчної стройки без преувеличення. І виникають деякі питання. Вопросы какого плана? Вопросы организации строительных работ. Стройка не двигается или находится в таком вялотекущем состоянии, крайне вялотекущем. А все бы ничего, если бы это где-то происходило, знаете, на какой-то второстепенной улице, которую можно компенсировать дополнительными потоками транспорта. Но это одна из, по большому счету, семи важных городских артерий. Закінчити ремонт обіцяли спочатку до 1 вересня, а потім до 15-го. Тепер же строки перенесли на кінець року. Ігор Черняк впевнений, така ситуація з ремонтом доріг у місті складається через поганий контроль за підрядними організаціями. Неодноразово я тут проїжджаю, особливо ввечері, тут нікого немає, на вихідних днях нікого немає. Ми бачимо, що сьогодні у світі там будуються за 24 години мостові переходи в Китаї, збудували, і все це можна на картинці наживо побачити. У нас, коли не їдеш, то майже нікого немає, або техніка є, людей немає, або люди є, техніки немає, але так, щоб повноцінно йшла робота, цього ми не бачимо. Щоб розвантажити міські дороги, потрібно зробити кілька кроків. По-перше, це нормальні швидкісні магістралі, які мають бути саме швидкісними магістралями, а не з постійними зупинками на світлофорах. Другий момент – це те, що має розвинений бути громадський транспорт, для того, щоб людина могла доїхати там до метро, заїхати десь на околицю міста, залишити там на так звані улавлюючі паркінги, є таке поняття, залишити там машину на парковці і потім зручно і комфортно пересуватися громадським транспортом. Щоб повністю впровадити програму в місті, необхідно 10-12 років. Але якщо розпочати вже сьогодні, говорить Ігор Черняк, це значно поліпшить життя харків'ян. Юлія Кутилевська, Макс Артамонов, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Зміни у медичній галузі вимагають і належної підготовки фахівців. У муніципальній галереї відбулась прем'єра фільму «Харківські новели». 81 мільйон гривень на рік. Стільки коштує харків'янам утримання садів, парків і скверів. Як зробити, щоб харківські сади та парки стали доступнішими та дешевшими в обслуговуванні, розповіли експерти та громадські активісти. Харків пишається своїми зонами відпочинку. Парки, сади, сквери – все начебто для містян. Але під пільним оком охорони і забороною ходити по газонах. Мовляв, псується не лише коштовне покриття, а й системи поливом. Хтось з цим згоден, хтось – ні. Ну, не в середині парка. Ну, не от тут, так.
Если определенное место, да, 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 классно будет. Да, так люди мусорить меньше будут. Ну, в парках, конечно, прикольно, когда такие газоны, чтобы детям разрешили на них играть, лежать. Було б здорово. Прикладом дружнього ставлення до відпочивальників є Саржен Яр, який цьогоріч здобув українську національну премію з ландшафтної архітектури та садового дизайну. Його проєктувальниця Ольга Клейтман каже, щоб зменшити витрати на обслуговування зон відпочинку, треба шукати рослини, які в нашому кліматі почуваються комфортно, без надлишки води та стрижки. Сейчас тенденция такая, что воды становится все меньше и меньше, и вообще футурологи предсказывают войны за воду. Вот. И поэтому устройство новых газонов, оно абсолютно неправильно и нелогично. В Европе сажают многолетники и не поливают их и не стригут. Зато собирают дождевую воду и не отправляют в канализацию, как у нас сейчас, в ливневую канализацию, а наоборот собирают и делают возможным полив этих растений многолетников с помощью этой дождевой воды, как это и должно было быть. Сидение, хождение на газонах не запрещено нигде. И на нем нельзя сидеть, только пока он укоренится. А це газон саду Шевченка, по якому до того ж можна ходити. Щоправда, укладений він тимчасово. Активісти Харківського антикорупційного центру знайшли травичку на сайті продаж, а росте вона поблизу мерефи. Вартість покриття – 62 гривні за квадратний метр. Це щонайменше вдвічі дешевше, ніж закупівлі міськради і демонстрація того, що владі потрібно змінювати підходи до організації публічних просторів. Проблема в чому? Нас при забудові, реконструкції або ще інші ніколи не питають, що думають по цьому харків'яни. Щоби скоротити витрати та зробити місто зручнішим та дружнішим для харків'ян, антикорупційники пропонують свій проєкт рішення. Згідно з ним, всі архітектурні проєкти, забудови та реконструкції мають ухвалюватися лише після анонімного конкурсу. Конкурс, як всі архітектурні конкурси, проводиться анонімно. Конкурс проводить комісія із 7 чоловік, за збирання якої голосує Харківський городський совіт. Мы предлагаем привлечь туда максимальными усилиями людей, которые в архитектуре и градостроительстве имеют определенный опыт, имеют независимое мнение, и лучше бы это были не только харьковчане. Комісія виносить проекти на обговорення громади і після цього обґрунтовано обирає кращий варіант. Город получает лучшие решения. То есть мы получаем не гранитные бордюры. В конце концов, мы могли оставить, если бы мнение харьковчан было услышано, и петиция, которую регистрировали неоднократно, была тоже услышана, то у нас бы остался каскад. И, возможно, какие-то места в Харькове мы еще сможем сохранить этим решением. Свій проект представники антикорупційного центру хочуть представити Харківській міськраді ще цього скликання. Оксана Кириченко, Євгеній Карпенко, Євген Сєріков. Вечірні новини. Зміни у медичній галузі вимагають і належної підготовки фахівців. У Харківському національному університеті сьогодні обговорили пріоритети розвитку галузевої освіти. Далі розкажуть наші кореспонденти. Каразинський університет – один з провідних в Україні. Зокрема, тут навчають майбутніх медиків, що підкреслює класичний напрямок освіти у виші. Дуже багато фінансових ресурсів останнім часом інвестували саме в розвиток медичної бази університету. Це і деякі кафедри, деякі клініки, ну і, звичайно, симуляційний центр, який був відкритий минулого року. Це більше 80 мільйонів гривень було вкладено. Це єдиний найбільший центр в Україні. Тому, звичайно, на цьому ми не будемо зупинятися. Для нас тема медичної освіти є одна з провідних. Попри хорошу підготовчу базу, в Україні бракує лікарів, зокрема анестезіологів, хірургів, середнього медичного персоналу. Крім медичної складової, крім клінічної компетенції, сучасний лікар повинен мати інше знання і інші навички в галузі економіки, права, менеджменту. І це дуже важливо, щоб він міг застосувати ці навички в процесі діяльності. Але найважливіше – це вміння комунікувати з нашими пацієнтами. Тому що для пацієнта важливо не тільки медична компетенція лікаря, а й компетенція як людини, в першу чергу. Узгодити вимоги і потреби водночас студентів та державної системи. На це мають піти неабиякі зусилля з обох сторін. Нужны новые протоколы лечения, новые стандарты. Мы этого, к сожалению, не имеем. Вот. Но те, кто хочет научиться, я говорю, те имеют мотивацию, несмотря ни на что, и получат в итоге и диплом, и необходимые знания, и умения по ходу уже интернатуры. Українські лікарні не готові запропонувати сприятливі умови молодим фахівцям.
Безумовно, це і матеріальна складова. Початкова заробітна платня на сьогоднішній день не перевищує 4-5 тисяч гривень. За ці кошти, а це вже можна приїхати і вже з молодою сім'єю лікар, тому за ці кошти прожити неможливо на сьогоднішній день. Інше питання – це можливість практики, можливість професійного розвитку. Третій момент – це соціальні аспекти діяльності, це насамперед виділення житла. Тим не менш, лікарі та педагоги готові зробити все, аби стимулювати молодь залишатись в країні та розвиватися професійно. Це, мабуть, найяскравіша певна мета кожного медика – вміти це допомогти, реалізувати себе на цьому. І якщо в людини немає розуміння, яким чином набути цих навичок, цього розуміння, в неї немає майбутнього. Оксана Кириченко, Євген Сіріков, вечірні новини. Понад 1500 заблокованих інтернет-адрес наркомагазинів. Таку цифру озвучили правоохоронці, підсумовуючи роботу чат-бота «Стоп наркотик» у соціальній мережі. За інформацією розробників, на ресурсі близько 30 тисяч користувачів. Зокрема, він завдав шкоди наркопродавцям на суму більше 10 мільйонів гривень. Чат-бот «Стоп наркотик» для месенджера Telegram розробили фахівці Харківського національного університету внутрішніх справ. За час роботи ресурсу правоохоронці змогли знайти і заблокувати 1600 магазинів, що займалися продажем наркотиків в інтернеті. Користуватися чат-ботом дуже легко. Ви можете відкрити камеру на телефоні і відсканувати QR-код. Другий спосіб – це просто в пошуку вбити «Стоп наркотик». От. Мрія. Нажимаємо «Начать». Нам приходить меню. Для того, щоб стати активним користувачем, вам потрібно нажати кнопочку «Отримувати сповіщення». За словами декана факультету кіберполіції Вишу В'ячеслава Маркова, чат-бот дозволяє правоохоронцям зберігати і систематизувати усі наркоадреси, подані користувачами для подальшої перевірки, і потім блокувати їх. На сьогодні в чат-боті більше 30 тисяч підписників. Ну, це не просто підписники, які, скажімо, читають, як в інших телеграм-каналах. Це ті люди, які приймають активну участь в блокировці наркоадресів. Тобто активно противодействуют наркопреступности. И именно благодаря им, я еще раз хочу повториться, сегодня заблокировано 1600 наркоадресов. За інформацією експертів, деякі діти починають вживати наркотики з 11 років. І перше місце за поширенням серед харківської молоді займають препарати коноплі. Не будьте равнодушні. Видите ребенка, помогите, подскажите. Знаете родителей, подскажите родителям, пусть обращаются в общественные организации, которые занимаются помощью наркозависимым. Обращайтесь к специалистам, к психологам. На ранніх стадіях можна спасти ребенка. Розробники чат-боту кажуть, він не дав заробити наркопродавцям більше ніж 10 мільйонів гривень. І також анонсують, ресурс буде істотно розширений. Олена Верокомська, Віктор Серіков, вечірні новини. У муніципальній галереї відбулась прем'єра фільму «Харківські новели». Він розповідає про архітектурні пам'ятки міста, які сьогодні руйнуються. Одна із ідей фільму – показати архітектуру міста, яка знаходиться на грані зникнення. Ці всі дома розрушаються. Це дуже велика проблема міста, мабуть, одна, щоб зберегти історичний Харків, і був зроблений цей фільм. Харківські новели – 45-хвилинний фільм, мета якого – показати місто через його історію та архітектуру. Він складається з чотирьох новел. Перша присвячена Саві Ольховському, першому власнику Шарівського замку. Друга – відомому будинку Сурукчі. Третя – будинку Іллі Слатіна, який заснував музичне училище. І остання – будівля по вулиці Сумській, де у воєнні часи рятували харків'ян, яких хотіли відправити на роботи в Германію. Була проведена огромна робота з архівами, ми постаралися что-то воссоздать историческое, эти личности, как-то их отобразить, как они жили в то время, как они существовали, как они взаимодействовали.
Авторка фільму – депутатка міської ради Олена Горошко. Не один рік вона бореться за те, щоб на збереження історичних пам'яток архітектури нарешті почали виділяти кошти. У меня была идея сделать специальную программу городскую, которая бы описала все эти здания, поставила, посмотрела бы, какая собственность и что можно сделать, как их законсервировать, как их реставрировать, а самое главное, как их дальше использовать в структуре, в социальной структуре города. Все решается, извините, голосованием на сессии горсовета города Харькова. Если у нас будет новый состав, и где будут фракции, которые будут больше озабочены сохранением культурного наследия города, то, естественно, мы сможем сделать и эту программу, и давать деньги из бюджета города на консервацию и реставрацию таких зданий. Щоб вирішити цю проблему, Олена Горошко приєдналась до команди Юлії Світличної. Інший член команди Світличної активно підтримує таку ініціативу. Первое – это специальная целевая программа финансирования реставрации памятников архитектуры. Второе – это мораторий на строительство вот этих вот новых безвкусных домов вместо памятников архитектуры. Город должен сохранять, а не разрушать памятники архитектуры. Юлія Котелевська, Євген Серіков, «Вечірні новини». На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові сонячно та ясно. А стовпчик термометра покаже 25 градусів вище нуля. А я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось.